День єднання у Кропивницькому відзначили маршем. До всеукраїнської акції долучилося близько 5 тисяч містян. Почали ходу автозабігом. Два десятки автівок, прикрашених стрічками і прапорами. До маршу єднання кропивничани приєднувалися цілими колективами, як от обласний музей мистецтв. Україна єдина! Ура! А ті, хто прийшли самостійно, швидко відчули себе в колі великої дружньої родини. Я білорус, але я завжди готовий сражатися і захищати родину Україну. Вона мені зараз родина. Ми нікому не віддадимо ні клаптика землі України, і ми будемо віддавати душу і серце для того, щоб наша Україна була вільна і свободна. Об'єднані та натхненні жителі Кіровоградщини пройшлися від площі Героїв Майдану по вулиці Шевченка до парку Ковалівського. Колону весь час супроводжував військовий оркестр «Стяг України». У парку Ковалівському до імпровізованого пам'ятника героям 3-го полку спецпризначення поклали квіти. На завершення спільно помолилися за єдність та незалежність України. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.